Напередодні Дня пам'яті і примирення та 9 травня сміляни колективно вийшли прибрати територію меморіалу слави у міському центральному парку культури і відпочинку. Перед травневими святами це наш святий обов'язок зробити це місце ідеально гарним. Це наша національна пам'ять, це братські могили, де поховані наші солдати. Тому щорічно всі бажаючі долучаються до цієї справи доброї. Ну, звісно, що працівники парку роблять всю свою роботу, але ж, звісно, ми дуже вдячні всім, хто долучився до цього дійства. Ну і чекаємо всіх на мітинг 9 травня. Погода така у нас змінна зараз, дуже холодно, але ж все одно не завадить нам ні провести цей пам'ятний захід, ні привести до ладу це святе місце. Зазвичай ми щороку допомагаємо міському парку культури, це є наша установа, територія парку дуже велика і, звичайно, ці працівники, які тут працюють, ну, їх замало на таку величезну територію, тому завжди допомагає місто, допомагають учні, особливо третьої школи, і вчора вони теж працювали. Тут допомагає культура, допомагає виконком. В цьому році якось так сталося, що працівники культури у кожного є, звичайно, свій заклад. Вони працювали біля своїх установ. В цьому році ми теж прибирали біля ліцею, приводили відповідність цю територію. Ну і допомагали, масово дуже вийшла культура, прибирати парк на території радіоприладного заводу. Ну і сьогодні перед святом, перед 9 травня, якраз ця територія, де є братські могили, де обеліск слави, меморіальний пам'ятник. Сюди вийшли сьогодні працівники культури, якби, звичайно, нам дала попрацювати погода. Цього разу, не злякавшись дощової прохолодної погоди, до прибирання меморіалу слави у центральному парку долучились працівники міського відділу культури, Смілянського краєзнавчого музею, колективи дитячої школи мистецтв, міського будинку культури, працівники клубних установ міських бібліотек. З іншого мікрорайону приїхали і працівники Шевченківського будинку культури, адже запевняють, можуть не лише гарно виступати, а й працювати. Ми маємо свою територію, але ж допомагаємо нашим колегам. Територія велика і вона повинна мати, скажімо так, багато працівників, але ж, бо, на жаль, ми допомагаємо в разі, якщо нас просять допомогти. Своїми силами інвентар видали тут? Свої... З дому, да. Маємо, дбаємо. Своя хата, свій куточок, свої діляночки. Виконати свій святий обов'язок перед загиблими у Другій світовій цього дня вийшло і учні місцевої школи, що межує з парковою зоною. Для наших учнів це вже стало такою традицією кожного року перед святами, особливо перед 9 травням, вшанувати пам'ять загиблих героїв, які загинули за нашу рідну батьківщину. І тому в нашому закладі організована така робота по прибиранню саме меморіалів слави. Протягом 2 днів наші учні, починаючи із 5 по 11 клас, дуже добросовісно прибирали цю територію, висапували бур'янчики, замітали, приводили її до належного стану. Ну і, звичайно, на цьому наша робота не закінчується, тому що саме такі заходи патріотичного спрямування виховують у наших дітей патріотизм. І завтра будуть проведені виховні заходи, виховні години. Також буде проведений мітинг біля меморіалу слави, де наші учні вшанують всіх загиблих героїв і віддадуть належну шану. Нині всі солдатські пам'ятники та братські могили на території міста приведені до ладу, запевняє начальник міського відділу культури. Зробити вдалося це зусиллями меценатів та громади. Взагалі у нас в місті облікується 17 пам'ятників на честь Другої світової війни. І щороку, ну, взагалі, ми постійно здійснюємо моніторинг, об'їзди і стан пам'ятників цих. Взагалі-то, ну, звичайно, ці пам'ятники по своєму віку, вони вже, ну, віджили, якби, своє життя, тому що збудовані ще, ну, десь приблизно 50-40 років, і деякі навіть не піддаються ремонту. Ну, але все рівно кожного року ми їх об'їжджаємо, кожного року проводяться ремонтні роботи, так само було і цього року. Була проведена нарада під головуванням керуючої справами, ми вирішили об'їхати ці всі пам'ятні знаки і виявити їх стан саме. Все це проаналізовано і, ну, дякуємо, звичайно, долучилися всі, і комунальні служби, і ті люди, які відповідно до рішення закріплені за цими пам'ятниками. Ну, наприклад, у міському парку культури є пам'ятники, які стоять на обліку відділу культури.
то їх, звичайно, прибирає парк і культура. А є пам'ятний знак, як братська могила. Над ним шефствує швейна фабрика. І щороку, в минулому році, вони гарно відремонтували його. Ну, звичайно, за рік пам'ятний знак знову прийшов у такий неналежний стан. То в цьому році теж його привели у порядок. Зробили, ми дуже дякуємо Василю Івановичу Артеменку. Він завжди йде якби на співпрацю, і вони його вже відремонтували, вже він, всі вони вже в належному стані. Також біля Яблунівки там дещо було пошкоджено пам'ятник, то відповідальні за його утримання шефствують над ним вагонне депо, теж вже пам'ятний знак приведений у відповідність. Тобто скрізь вже пам'ятники приведені до ладу і готові до святкування Дня Перемоги. Зараз місто знаходиться в карантині, і масові такі заходи святкувати будемо не занадто масово, але все рівно мітинги відбудуться завтра об 11 годині біля братської могили мікрорайону Гречківка, о 12 годині біля братської могили мікрорайону Яблунівка, біля клубу Яблунівка, і о 13 годині біля обеліску Слави в мікрорайоні Шевченково. 9 травня традиційно сміляни йдуть, не дивлячись, чи це карантин, чи це місце є святим для наших містян, і люди сюди завжди йдуть, тому ми не змінювали дату. Це буде вихідний день, це гробки, але мітинг відбудеться саме на цьому місці о 10 годині. Тож запрошуємо бажаючих доєднатися, покласти квіти і долучитися до цих таких святкових заходів, заходів вшанування загиблих героїв.